Я постійно будував якісь великі плани на майбутнє та там, думав, як то може бути. Наразі, я, чесно кажучи, не буду великих планів, бо не знаю, як динамічно це все може змінюватись. Мене звати Орел Владислав Олегович, мені 23 роки, і я з України, з міста Харків. Наразі я живу в Нідерландах, в містечку Дорн. До війни я закінчив навчання, 5 років працював діджеєм. My feeling about music don't change, but I'm changed. a lot of moments change around me. I think after our win, after win Ukraine, I can start feeling something again. But a lot of my friends and a lot of people who I know before war can't be around me. Because a lot of people die in war, and it's something another. На момент вибуху у нас було шокування. Стояла вся тероборона, яка була наразі в Харківській міській обласній раді. Це було просто шокування для того, щоб розвести нас по навчальним центрам. Я розплющую очі, знову темрява, не бачу нічого. Намагаюся якось порухати руками. Розумію, що руками теж я не можу рухати. Можу рухати лише долонію одної правої руки. От, починаю нею рухати та хоч якось кричати для того, щоб мені допомогли. Бо я знав, що в будівлі багато людей і хоч хтось, але зможу мені допомогти з цим. Там підбігли хлопці. Почали розбирати мене десь на протязі 5 хвилин, плюс-мінус мене розбирали. Потім допомогли дістати ногу, бо я був на першому поверсі, а ноги вже на нульовому. От. І вже як мене дістали, я відразу побачив, що в мене зламані ноги, бо кістки були ззовні. Відразу зрозумів, що щось не ок зі спиною, бо була біль зі спиною. Тож, великого страху не було. Був деякий розпач. Я пам'ятаю, як мене дістали з-під завалів, як мене принесли там просто на уламках дверей і якихось шторах принесли до вже імпровізованого, дуже швидко імпровізованого госпіталю. Як сильно мене поранило, я не розумів досить довгий час. А як вияснилось вже пізніше, то в мене було 25 переломів, зламані 12 ребер, 5 дисків в спині, ноги і здається, ще щось, але не пам'ятаю точно. Шалаш, апартаменти. Виїхали ми до Нідерландів, до чудової лікарні UMC. Що з цим газоном? У вас та чи ні? Не знаю, поки ми на ту іншу сторону, я хочу
с Костей, да, вот сестры, наверное, знают. Тут 50%. Кстати, Миша, тут, блядь, нихуя не засипело. Ты в курсе? Не, там засіло нормально, прям ответственно. Воно... Коли я приїхав, в мене вже було зроблено 4 операції. Тут мені буквально відразу там, на протязі 2 тижнів зробили ще 2. І я ще чекаю ще 2. Я замерз, і мені принесли теплий дуйчик. Це охуєнно. I go to the gym now. Yeah, for recovery my muscles and for recovery body. When I only stay in bed, I lose 25 kilograms. And yeah, it's really a lot of weight. And in this moment I need to make these muscles. Because I won't walk again normal, and I want to have my normal form, and yeah, be strong again. Я працюю, я почав працювати. Працюю full-time, бо, по-перше, хочеться допомагати хлопцям та дівчатам, ті, які там залишаються в Україні, бо, як би там не допомагала держава і все таке, але дуже багато всього потрібно кожен день. Тож, та, по-перше, я не хочу висіти на дотаціях від держави і та тільки брати гроші. Хочу жити більш-менш повноцінним життям. Вісім? Багато працювати ніколи не буде. А що тебе знову? У мене перебито нерв, і вже відновити його неможливо. Але спасли ногу, завтра буде ще одна така серйозна операція. Бо в мене почала відбирати кістка, я буду вирізати частину кістки. А нерв, ну не відчуваєш повністю ногу, так? Я не відчуваю її звідси. А, так. Ще ок. Тобто, я її не відчуваю звідси. Ну, стопа працювати не буде ніколи. Я бачу, що потім почало розробляти. Ти бачиш, як я хожу? Оце мені сказали, що буде якась теж підтримка для стопи. Причому, ну, типу. Мені сказали, пригать, бігать не зможеш. Будеш? Ну, я її взагалі не чувствую. Я її взагалі не чувствую. Так, да, у мене нерв отут перебитий. Вот. Моха. Hi. So, long time no see. How are you doing? Yeah, fine. I'm moving a little bit better. I can't stay like this. Oh, with both foot? Yeah. Oh. And the feeling is coming back as well? I can push it up. Yeah. But I can't... Can push it up. Can push it down, but can't push it up. And I really can already work 8 hours. Oh, 5-6 days in a week, and I don't sit, I stay all the time. Yeah. And it's okay. And what's bothering you most? With leg, I think it's perfect. A little bit with spine, if I make some hard. And in evening, I feel, oh, today was hard day. Where are you working now? In picnic. The picnic? Yeah. Oh, you have a lot of carrying and walking. Driving also? No. So, for the, I think for the last part here is that this big plate, we can get it out. Because last time you said already it was bothering you and we are 1 year after the accident.
About spine, it's for all time? Well, it's not necessary. I should advise you not to remove it. Thank you so much, and we'll see you a little bit later, in next month, yeah? Yeah, within 4 weeks, we'll see you in all time. Yeah. Yeah? Thank you all. Не знаю і не можу уявити, чи буду я на сцені, та чи буду я діджеєм, чи ні. Якщо дивитися об'єктивно, то цей вибух змінив життя на до і після, бо я не займаюся своєю улюбленою справою, я не живу в своїй країні, я не бачу своїх друзів. Я живу за 2500 кілометрів від дому, і так, змінилося абсолютно все. Не змінилась тільки віра в нашу державу, віра в нашу перемогу і надія на те, що це все якомога швидше закінчиться. Горка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ!